Минулої неділі Свята Церква згадувала пам'ять всіх святих, які від віку Богу угодили. В сьогоднішню неділю, неділю другу, після П'ятидесятниці, Свята Церква Українська згадує пам'ять всіх святих землі української. Кожен християнський народ має своїх святих. Має тих святих, які подвизались на своїй Богом даній землі, на тій землі, на якій народились. Так і ми, і наша свята православна українська церква має своїх святих, які народились на нашій землі, які творили тут свій духовний подвиг, які подвизалися духовно і дали нам, відкрили нам ту дорогу, яка веде до спасіння. Великий сон святих має наша свята українська земля. Від князя Оскольда і перших мучеників Інни, Пінни і Римми, від святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги, від святих преподобних Антонія і Феодосія Печерських до сьогоднішнього дня церква має тих, хто стоїть молитовно на захисті наших сердець і наших душ, хто невидимо поруч із нами звершує свою молитву за державу нашу, за владу, військо і весь благочестивий народ український. Також в сьогоднішній день згадується пам'ять і всіх тих, хто в ХХ столітті постраждав за віру і за церкву, новомучеників і сповідників, тих, хто своїм життям не дав можливості багатьом людям втратити віру, тих, хто своєю любов'ю не дав можливості багатьом втратити любові, тих, хто своїм духовним прикладом безбожників і тих, хто були невіруючими, а можливо, за певними обставинами, які складались довкола них, залишав їм надію на те, що і їх любить Господь. На те, що і ті, хто визнає себе невіруючим, має можливість прийти в свій час до Бога і спастися. За моїми плечима знаходяться мощі преподобного Меркурія Чернігівського. І з його життя ми знаємо, що вночі чи по ночах багато тих, хто займав певні посади в 50-х-40-х роках ХХ століття, які визнавали себе невіруючими, приходили до нього. Приходили, бо мали на душі свій тягар і розуміли, що життя їхнє зовсім не таке, яке хотіли б вони проводити. І в цьому священнику вони знаходили розраду і пораду. Вони знаходили того, хто не давав їм можливості занепасти духом. Ми маємо преподобного Лаврентія Чернігівського, який в ХХ столітті також був добрим пастирем для багатьох людей. І велика кількість людей знаходили у ньому розрадника і порадника. Ми маємо багатьох святих, які стали тими стовпами, на яких опиралася вся церква, яка була фактично знищеною і зруйнованою, але не стертою з лиця землі. Бо, каже Господь, збудую церкву мою, і врата пекельні не здолають її. Тому кожен період нашого життя, чи життя людського, Господь посилає на землю тих, хто не лякається нікого, хто не боїться ані влади, ані сили, ані зброї, викриває нечестя і гріх і закликає до покаяння і бути правдивими. Найперше, бути правдивими перед собою, не обманювати себе, а по-друге, бути правдивими перед тими людьми, за кого ми відповідаємо. Бо багато із нас мають свої сім'ї, мають дружин, чоловіків, дітей, внуків. І ось інколи наше життя буває неправдивим перед ними.
неправдивими перед собою. Ми хочемо багато чого здобути, щось доказати чи показати, і інколи стаємо певною мірою обманщиками, обманюємо себе. Інколи ми надзвичайно сильно любимо своїх дітей і внуків. І любимо настільки, що стаємо для них не добром, а інколи злом. Бо кажемо, хай поспить зранку, в церкву ще встигне піти. Але питання в іншому, чи встигне. Ми дозволяємо їм робити багато дурниць, але не дозволяємо, інколи навіть не примушуємо, можливо, і це потрібно, приходити до Бога. А коли вони приходять до Бога, то буває для них вже інколи і пізно. Бо приводить їх біда або горе, або хвороба. І тоді багато людей каже, чому ж я швидше не прийшов? Чому я швидше не прийшла? Чому батьки не примусили мене в певний період мого життя зробити цей крок? Бо спостерігаючи за людьми, видно людину віруючу і людину невіруючу. Людину, яка має певну хворобу, але є віруюча, це зовсім інша людина. Це та людина, яка бореться, яка не опускає рук, яка має надію. І та людина, яка невіруюча, переважній більшості це люди, які опускають руки, бо не бачать надії. Віруюча ж людина надіється на Бога. Невіруюча на кого має надіятись? На людину? На лікаря? Чи на того, хто пізніше зробить гарний пам'ятник на могилі? І лікарі хворіють. Інколи і собі не можуть дати ради і поради. Але є Господь. Є той, хто дає надію. Є той, хто з попелу піднімає, хто з немічного робить сильне. Тому і маємо ми, як приклад, цей сон святих землі української, які своїм життям і подвигом показали нам, як потрібно жити, як потрібно боротись, не опускати рук, не помирати завчасно, а жити. Жити, уповаючи на Бога, уповаючи на Його милосердя, і здобувати для себе, тобто шукати, знаходити для себе джерело. Джерело надії, джерело віри і джерело любові. Хай всі святі, які Богу угодили, які прожили на нашій святій українській землі, молять за нас милосердного Бога, щоб Він оберігав нас від куль, смертоносних іран, від ворога, який прийшов на нашу землю, щоб давав воїнству нашому і всім нам силу в боротьбі зі злом, в боротьбі з ненавистю, і наповнював наше серце любов'ю, щоб ми не уподібнювались ворогам нашим, а були справді дітьми Божими, тими дітьми Божими, які наповнені любов'ю. Бо тільки маючи любов, ми зможемо спастися і, будучи добрим прикладом, який наповнений любов'ю, привести до спасіння тих, хто є поруч із нами, за кого ми відповідаємо, за кого несемо відповідальність. Тож хай допомагає нам Господь, а всі святі землі української молять милосердного Бога за нас, щоб зберіг нас від всякого зла в мирі, в любові, в добрі і достатку, в радості. І милість Божа хай буде зі всіми нами. Миру, добра і Божого всім благословення. Помилуй нас, Господи.